За матеріалами Служби безпеки, до 12 років ув'язнення заочно засуджено командира взводу забезпечення окупаційного підрозділу у складі ЛНР. Після проходження військової підготовки та бойових виходів його призначили на посаду командира взводу забезпечення 4-ї ОМСМБР 2-го АК Народної міліції ЛНР. За матеріалами Служби безпеки України, до 12 років ув'язнення заочно засуджено командира взводу забезпечення окупаційного підрозділу у складі ЛНР. За даними слідства, бойовиком виявився 46-річний уродженець селища Софіївка, що на Луганщині. Зловмисник з 2018 року добровільно приєднався до бойового підрозділу окупантів. Встановлено, що він неодноразово брав участь у бойових діях проти сил АТО ООС на території Луганщини. Наразі за матеріалами СБУ фігуранта визнано винним за частиною 1 статті 258 прим. 3. Це створення терористичної групи чи терористичної організації. Бойовику призначено покарання у виді 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Досудове розслідування проводили слідчі СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.